Зараз у нас на зв'язку Олександр Николишин. Саш, доброго ранку. Так, вітаю вас. У нас вже після обіду. О, так, раночок, бадьорий і класний, як завжди. Ну, давай одразу до важливих новин з Піднебесної. Так, голова КНР Сі Цзіньпін відправився з інспекційною поїздкою у Цінхай. Чи можеш розповісти трохи детальніше про цю поїздку, які її результати? Так, це така його традиційна робоча поїздка. Я вам вже багато про подібні поїздки розповідав. Провінція Цінхай, вона цікава тим, що вона дуже важлива для екології Китаю, адже там розташована Цінхай-Тибетське Нагір'я, яке називають водонапірною баштою Азії, адже там починається 10 великих річок. І також там дуже великі запаси льодовиків і прісної води. Наприклад, там 8850 кубічних кілометрів льодовиків, що відповідає 8 трильйонам кубометрів води. От також на території цієї провінції дуже багато природних заповідників, більше 100, і загалом їхня площа складає майже 40% від загальної площі провінції. Тому Сі Цзіньпін також під час цієї поїздки дуже багато говорив дійсно про екологію. Йому розповідали про те, як захищають біорізноманіття у горах Цілянь-Шань, про те, як захищають екологію озера, високогірного озера Цінхай. От, і ну, загалом багато було розмов про екологію. Також він традиційно говорив про боротьбу з бідністю, наприклад, відвідав компанію з виробництва килимів. Здавалося б, ну, така невелика компанія, чому її відвідувати? А справа в тому, що підтримка ось таких невеличких виробництв, якихось традиційних виробів, притаманних тому чи іншому регіону, чи навіть тому чи іншому селу, це був дуже важливий захід у рамках боротьби з бідністю у Китаї, і по всій країні сприяли розвитку ось таких невеликих виробництв. Тому Сі Цзіньпін під час поїздок своїх різними регіонами також намагається відвідувати ось такі невеликі виробництва і приділяти свою увагу також ось цьому сектору економіки. Угу. Саш, знаєш, от світ звик до того, що в індійському кінематографі слони танцюють завжди з головними героями, а у Китаї стадо з 15 диких азійських слонів увійшло у місто Куньмін. Розкажи, будь ласка, докладніше про це. Так, це така дуже була цікава новина цього тижня. Дуже багато людей за цим слідкували, про це в ЗМІ розповідали, багато відео було у соцмережах про це. Справа в тому, що азійські слони – це дуже рідкісна тварина, їх всього 300 у Китаї, при тому, що в 70-х роках їх взагалі було 146. Тому в Китаї надають дуже велику увагу збереженню цих тварин, їх охороні. І так сталося, що 15 слонів вони відправили у таку мандрівку на північ країни, така невелика у них міграція сталася. І ось вони йшли, приблизно місяць, і дійшли до центру провінції, міста Куньміна. Куньмін – це такий великий мегаполіс, в якому живе більше 8 мільйонів людей, де хмарочоси, великі транспортні розв'язки. І тому можете уявити, як це виглядає, коли там, наприклад, виходить якийсь офісний працівник, що взяти каву і бачить слона біля Старбакса. Це цікаво. Так, тому це дуже цікава подія була, а влада міста поставилась до цього дуже серйозно, тому що з одного боку потрібно було захистити слонів, з іншого боку потрібно було захистити людей, і направили безпілотники, щоб відслідковувати пересування слонів містом, відправили там 100 автомобілів, більше 500 людей, щоб вони направляли їх куди безпечно йти, щоб вони спокійно вийшли з цього міста і ніхто не постраждав. Вийшли, все нормально і продовжують далі свою міграцію. Ну, власне, в Китаї також почалися вступні іспити до вишів. Як в Україні все це проходить, ми знаємо. А от як все це відбувається у Китаї, розкажи детальніше.
Ну, це дуже велика подія, це дуже хвилююча подія, як для дітей, так і для їхніх батьків, адже до цих іспитів готуються що одні, що інші ще самого маличку, якось вам розповідав, що в садочку дуже ретельно навчаються. Вже коли йдуть в школу, то також багато хто з батьків вже уявляють, до якого університету повинна піти їхня дитина, і цілеспрямовано готують до того, щоб вона успішно склала оці іспити, вона називається Гао-Као. Адже вони одночасно випускні і вступні до університетів, і від цього залежить от, фактично вся майбутня доля дитини. Якщо вдало складуться іспити, то зможуть поступити до хорошого університету, отримати хорошу освіту і, відповідно, хорошу роботу. І цього року вже більше 10 мільйонів дітей складають ці іспити. І про це також постійно показують, як в різних містах відбувається цей процес, також показують це у новинах. Також є традиція, якщо хтось, наприклад, якийсь хлопчик чи дівчина гарно склали іспити, то їм влаштовують такі гучні святкування у їхньому там на їхній вулиці, чи в них вдома, чи навіть якщо це з якогось маленького села, то ціле село святкує. От. І ще, що цікаво, в Китаї відмінили вікову межу тих, хто може складати ці іспити, і в принципі можуть іспити складати не лише діти, а й будь-хто. І є такі зворушливі історії, коли чоловік чи жінка у поважному віці вирішують скласти іспити, бо колись, можливо, це була мрія, яку вони не здійснили, чи в них не було можливості вчитися. І от вони готуються, складають, і таким чином виконують свою мрію. Це також дуже, дуже цікаво, дуже зворушливо. Так, і ти знаєш, дуже, дуже таки мило. Саша, хочеться також про культурні традиції сьогодні також поговорити. Завтра будуть відзначати свято, я перепрошую, можливо, неправильно прочитаю, Дуаньцзе, або свято човнів... Дуаньцзе. Так, або свято човнів драконів. Саша, розкажи докладніше. Так, це одне з традиційних китайських свят і державних китайських свят, на які дають вихідні. Ось будуть вихідні субота, неділя та понеділок. Традиційно вже зараз китайці подорожують, це час, найбільше літо, гарна погода. Минулого року через коронавірус були певні зміни в цій такій новій традиції. Цього року, я впевнений, все буде без змін, люди будуть відпочивати, займатися шопінгом. Одно, але це все-таки нові традиції. В давні традиції китайці їх теж дотримуються, а свято це дуже давнє, воно сягає аж 3 століття до нашої ери. В той час Китай був розділений на кілька царств, які ворогували між собою. І ось було таке невелике царство Чу, і в ньому був поет Цююань. І коли інше царство під назвою Цінь захопило ось це царство Чу, цей поет не витримав наруги над своєю батьківщиною і, покінчив життя самогубством, кинувся у воду. І з того часу він став таким символом любові до батьківщини, і його пам'ять кожного року цього дня, а це п'ятий день п'ятого місяця за місячним календарем, люди вшановували його пам'ять, випливаючи на річку на човнах. Пізніше це трансформувалося у традицію влаштовувати змагання у човнах у формі драконів. Тому це свято також називають святом човнів драконів. Ще одна традиція давня пов'язана із традиційною стравою. Також ще в давнину, вшановуючи його пам'ять, кидали у воду такі рисові клубочки. І зараз є традиційна страва, я зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось так, вона називається дзунзи. Ну, клас! Так, це вони мені дечим нагадують наші голубці, тому що це рис замотаний у листя. Тільки якщо у нас це капуста, то тут листя бамбука. Його їсти не можна. Ось я покажу його. Ось так розгортаєш. Так. І всередині рис. Ага. Клейкий рис із начинкою. Вона може бути солодка або солона. Тут, наприклад, у цьому із начинка із солодкого батату. І так ти її з'їдаєш. Листя залишається. От. І це обов'язково також вживають у їжу цього дня китайці. Зараз їх багато продають у крамницях різних, у супермаркетах. От. Тобто дотримуються китайці як нових традицій, так і своїх давніх традицій. Саш, дякую, що завжди розказуєш нам найцікавіші новини з Піднебесної. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами в ефірі був Олександр Николишин, співробітник медіакорпорації Китаю.
Друзі, аби було таких відео ще більше і ще більше цікавої інформації ми викладали на YouTube, обов'язково підписуйтесь на наш канал «Правда тут» і не пропускайте найцікавіше. І не забувайте про коментарі, лайки та увімкніть обов'язково дзвіночок.